мы на центре приветствуем, хорошо? Все, погнали на центр. Друзі, Біостаніку Флекс грають наш наступний поєдинок між собою Нікофлекс у фіолетовій формі Біосу, білих світлих кольорах. Давайте ознайомимося зі складами наших команд на наступний поєдинок. Отже, Біо 44-й Вологдін Микола, 6-й Гайден Денис, 8-й Ковш Денис, 77-й Літот Олександр, 9-й Маляр Валерій, 88-й Фігероа Дмитро, 5-й Фігуреа Куентес Давид. Нікофлекс, 13-й, Колесник Іван, 15-й, Константіно Валентин, Коршунов Богдан без номера, 10-й, Максюта Андрій, 2-й, Масюк Єгор, 20-й, Мірошниченко Владислав, 3-й, Орло Максим, 7-й, Шульга Євген і 21-й, Яценко Олександр. Ну що ж, чекаємо, поки розпочнеться поєдинок. У попередньому матчі у нас буде багато забитих м'ячів, насичена гра, ЛПСРМ і Шевроле. Рахунок 4-8, Шевроле вдалося перемогти у такому трохи драматичному, насправді, поєдинку і дуже цікавому. Чекаємо не менш цікавої гри і від нашого наступного матчу. Біос та Нікофлекс, Нікофлекс із м'ячем. М'яч в руках у голкіпера. Колесник одразу ж вкидає. Мірошниченко. Мірошниченко трохи неточно передачу віддає. Біос із м'ячем. Літот. Грає на Гайдена. Гайден переводить на протилежний фланг, Літот. Знову Гайден. Його закидання трохи неточно. У цій ситуації зіграв Гайден. Така Нікофлекса. Хороший прохід і удар. Шульга. Його прохід. Дивимось за виконанням. Кутового. Не проходить. Передача. Контратака зараз. Може вийти? Пас праворуч, Вологдін наздоганяє, прибирає під себе. Йде передачу назад, Ковш. Ковш м'яч втрачає і фолить. Фол для Біоса. Передача ліворуч, хороший пас у центральну зону. І тут не вдалося в цій ситуації пройти Гайдена. Єгор Масюк отримав хороший пас і, в принципі, чудовий простір для дії, але пройти суперника не вийшло. Шульга прострілює, і тут ніхто не зачепився за м'яч. Не вдалося завдати удару у цій ситуації. Ковш. Його переведення на Вологдіна. Пас в один дотик невдалий. Нікофлекс із м'ячем. Як зараз Вологдін, точніше не Вологдін, друзі, гризає м'яч в цій ситуації. Гайден повз ворота пробиває Денис. Чудова нагода зараз була забивати перший м'яч цієї зустрічі. Передача ліворуч, Масюк. Спроба зіграти у стіночку, але за такого розташування дуже складно було зіграти чітко. Віддати в один дотик точну передачу. Ну і Біос спробував провести ось таку контратаку. Колесник вводить м'яч у гру. Коршунов. Коршунов отримує хорошу передачу, перекидає суперника і фол. На своєму зміна.
Другий фол для Біоса, і Літот отримує жовту картку? Ні. Не буде жовтої. А дав жовту, да? Передача ліворуч. Удар низу, м'яч відбито. Колесник м'яч відбиває. Виходить м'яч за межі поля. Біос із м'ячем. Вологдін повертає назад. В один дотик передачі. Скидка не точна. Хороша передача. Розрізнає удар. Шульга був у чудовій позиції. Все правильно робив. Не вистачило точності, але розіграш чудовий виходить зараз у футболістів Ніко Флекса. Ну і високо вони пресингують, дуже високо свого суперника. І за рахунок цього вільні зони з'являються за спинами у футболістів у фіолетовій формі. Але Біос не ризикують. Вони надають перевагу розігрувати впевнено на власній половині поля, особливо зараз. Вологдін. Переведення праворуч. Вологдін отримує пас. На лівому фланзі 44-й номер Біоса. Шукає позиції для удару. І хороший удар у нього виходить. Колесник впорався із цим пострілом. Виходить м'яч за межі поля. Колесник. Кидає на Орлова. Яценко. Повертає Яценко назад. Орлов далі. Шульга. Коршунов. Шульга. Шульга йде у лівий фланг. Тут немає кому віддавати передачу. Його активно пресингують і Біосу вдається м'яч повернути собі під контроль. Хороший момент може вийти Гайден. Гайден із м'ячем заблокували цей прохід. Футболісти Ніко Флекса зараз продовжується атака Біоса. Розіграють футболісти у білій формі. Виходить м'яч в аут. Ну і гравці Біоса розіграють. Вологдін. Грає широко. Фігурова йде неточну передачу. У Ніко Флекса чудова нагода, але зовсім якісне виконання цієї передачі зараз виходить у Орлова. Малер. Малер вкидає м'яч, вводить його у гру. Гайден. Тут трохи не порозумілися між собою футболісти Біоса. Передача назад. Закидання трохи на незручній висоті летів м'яч, але вдається його зберегти. Орлов. Праворуч Яценко. Яценко, проти нього суперник діє дуже вдало. Вологдін. Ну і кутовий. Кутовий удар для Ніко Флекса. Удар, як же легко зараз дали пробити у цій ситуації Яценко. Занадто легко візуально це виглядало. Ух, яке перехоплення. Не було тут порушення правил, чи було? Був фол.
стол поставив, там табло що ти. Ще один удар і забуває у цій ситуації Біос. На 9-й хвилині забиває Гайден. 1-0 рахунок. Розіграш кутового для Біоса. Нікофлекс м'яч відбирає. Фол для Біоса. 3-1 за фолами. Виходить м'яч за межі поля. Права, права сайт. Сужай. Який прохід і удар здалеку. Заблокований цей удар. На своєму зміна. Покидає м'яч в межі поля. Нікофлекс розіграє на власній половині поля. Масюк обігрався із Шульгою. Ух, яка ж необачна дія зараз і удар вище воріт. Переведен ліворуч. Фол. 3-2 за фолами. 3-2 за фолами, Біос попереду. За цим показником. Удар і хороший сейв. Не виходить у колесника. Заблокований цей удар. Чотири два за фолами. Чотири два за фолами. Біос за цим показником попереду. Маляр. Грає праворуч. Нікофлекс з м'ячем. Закидання вперед. Вилітає м'яч за межі поля. Передача назад. Біос із м'ячем. І закидання. Закидання вперед, боротьбу. М'яч переходить до Нікофлекса. Передача праворуч. Коршунов повертає назад.
Надо в глубине найти. Мирошниченко. Не-не, будем в глубине лучше. В глубине! Наоборот, туда, туда. І пробиває Масюк, влучає у поперечку. Просто пусть ведет, уже Боня. О, наконец-то, заработало. И сразу вниз, дави. Хорош. Все, стоим плотнее. До нуль, друзі, у нас рахунок. Гайден на 9-й хвилині забив, і Біос таким чином вийшов вперед. Коршунов. П'ятий фол для Біоса. Біос розіграють. Ну і трохи неприємна для них ситуація, враховуючи те, що 5 фолів. Зараз треба обережніше, напевно, грати проти Ніко Флекса, аби не наражати свої ворота зараз на небезпеку. В той же час Ніко Флекс теж розуміють, що спровокувати суперника на порушення правил – це чудова нагода, аби зрівняти рахунок. Закидання вперед, скидка. Шульга. Пацани, пішли розриви, блядь, через це поле. Масюк грає вперед. Відбір м'яча. Хороший виходить у Гайдена. Пробуй, пробуй. Гайден, Гайден з м'ячем. Проти нього двоє. Він пробиває і кутовий. Діма, пробуй ззаді. Отак, так стоїть. Розіграш кутового. Одразу ж пробиває Гайден. Блокується цей простріл. І аут для Біоса. Знову Гайден. Знову він пробиває. Можна і пробити з тієї точки. Удар заблоковано. На кутовий йде м'яч. Діма, уверені, штрафної уверені, не бойся. Сильний пас. Передача назад. Гайден. Трохи незручно, там аут, але аут на користь Біоса. Був невеликий рикошет у цій ситуації. Діма, Діма, ззаді, ззаді. Простріл. Заблокований цей простріл. Передача назад Гайдену під удар, у нього удар не виходить, може бути зараз простріл. Фігероа зараз вище воліт. Пробиває. Ніко Флекс з м'ячем. Закидання. Не проходить цей пас. Фол для Ніко Флекс. Третє. Уже менше 3 хвилин залишається зіграти у першому таймі. 1-0, Біос перемагає. Потужний удар, він заблокований. Є Валерка. Проси, Діма. Ковш. Ліворуч по флангу. Постоянно двигаєшся, Діма, вліво-вправо. Прохоро проходить передача на протилежний фланг. Гайден відтісняють його від м'яча і відтісняють доволі таки вдало, але м'яч залишиться у Біоса. Ще один аут. Уже трохи далі від воріт. Пас у центральну зону. Хороший пас проходить, ставить корпус. Гайден можна віддавати ліворуч і удару поки що немає, лише зараз. Пішов удар, але суперники вже накрили і акцентовано пробити не вдалося у цій ситуації. Ніко Флекс розіграє аут, у нас менше 2 хвилин залишається у першому таймі зіграти і Максюта із м'ячем. Максюта.
Не пройшла його передача, але атака Нікофлекса продовжиться. Складний пас, вдається наздогнати м'яч. Хороший прохід, пас під удар і кутовий. Чудова нагода зараз у Нікофлекса. Дуже грамотно вони усе зробили і наразі розіграють кутовий. Залишається м'яч у Нікофлекса цього разу аут. Орлов поки не бачить, кому віддати, віддає на Максюту. Максюта. Спробує обігратися із Орловим, тут не було, був фол, все ж таки, у цій ситуації. 5-4 за фолами. Кидання вперед, удар, повз, а ворота, летить м'яч. Передача у фланг, не зовсім вона проходить. Маляр закидає вперед. Свой! Колесник виходить і м'яч вибиває. Удар. Нікофлекс м'яч. Перехоплює. Секунду залишається зіграти у першому таймі. Передача назад. Не пройшла. Ця передача, друзі, останні секунди. Ми йдемо на перерву. 1-0. Мінімальна перемога Біоса у першому таймі над Нікофлексом. Да.
Ну, не говори. Друзі, ми розпочинаємо другий тайм матчу. Біос Нікофлекс. Ух, який м'яч залітає одразу ж на стартових секундах. 2-0. Забиває тут Літот Олександр. 2-0 вже стає у нас рахунок. Ось так от. Моментально Біосу вдається шокувати суперника вже в стартові секунди. У першому таймі Денис Гайден на 9-й хвилині. Забив єдиний м'яч у першій половині зустрічі. Ну і зараз Біосу вдається подвоїти ось цю перевагу. Ну і вони в атаці. Ще один удар, який заблоковано. Розіграш кутового. Передача назад. Маляр. Фігеро повертає в один дотик. Дмитро ще один пас віддає назад. Непогане закидання. Прямісінько на ногу. В принципі, непогано м'яч лягає. Але тот хотів один дотик. Красиво пробити. Нікофлекс із м'ячем, підтискають їх суперники, треба м'яч вибивати, м'яч вибито і буде аут. Маляр. Закидання вперед, Нікофлекс вдається відбитися. Як жорстко. Фол для Біоса. Не приходиться передачі, дуже легко Вологдін м'яч забирає і розпочинає атаку своєї команди. Вологдін на ударній позиції. Просилася передача, сигналізують йому партнери по команді, але Микола завдає удару. І м'яч летить повз ворота. Хороший пас на хід. Нікофлекс розігрують. Масюк. Скидає ліворуч. І відібрали м'яч. Гравці Біоса, але от пас ось цей останній засильний. Ковш ніяк не встигав. Коршунов, скидка ліворуч. Ну і пішов в обіграш Мірошниченко в цій ситуації, але суперник усе бачив. Проходиться передача, ну а далі вже складніше м'яч зберегти. Гравцям Біоса. Фол для Біоса. Вологдін повертає м'яч назад. Удар здалеку, непогано, відбуває перед собою Колесник. Хороше закидання вперед. Шульга набирає швидкість правим флангом і чисто. Зіграно Фігеро. Дмитро дуже чітко тут зіграв у цій ситуації.
Знову помилка. Біос вибігають у контратаку, яка проходить передача. Колесник тут максимально чітко зіграв, вийшов із воліт. Контратака від Нікофлекса, передача під удар, але до удару акцентованого справа не доходить. Шульга отримував цю передачу. Удар від Вологдіна. Удар, який заблоковано. Валиться м'яч із ноги. Пробивав тут Гайден. Передача назад. Шульга. Продовжує далі. Вдається м'яч відібрати. І тут фол. Фол для Нікофлекса. Ну що ж, Вологдін поруч із м'ячем. Буде він пробивати? Ні, розігрують футболісти Біоса і в один дотик хотіли, щоб пробив ковш. Пробиває в один дотик Вологдін і 3-0. 3-0. Забиває Літот. Ну і у нас вже потрійна перевага. Три м'ячі різниця. Ну і Нікофлекс поки що не надто акцентовано атакує і намагається відігратися. Зміщення в центральну зону. Шульга. Шульга віддає передачу. Фол. Третій фол для Біоса і штрафний удар для Нікофлекса. Шульга. Шульга розігрує і в один дотик іде удар. Задом цікаво і Малєр поспішає дуже швидко розіграти, вести м'яч у гру. Фол з боку Нікофлекса. Другий фол на їх користь. Хороша передача вперед проходить, Літот. Повертай назад. Ковш. Літот. Ух, цікавий задум. В один дотик грає від Біоса. М'яч покидає. Майже поля. Аут для Біоса. Маляр. Малєр може і пробити, але вирішує зіграти надійніше через контроль м'яча. Його закидання прямісінько в руки Колеснику, той вибиває м'яч вперед. Повертає його своєму супернику. Двадцять дев'ята хвилина матчу. Біос Нікофлекс 3-0 рахунок. І Нікофлексу поки що ніяк не вдається пройти захист Біоса. 1-0 рахунок у нас був у першому таймі. Ну і зараз ще двічі вдалося забити футболістам
Біоса. Маляр грає ліворуч, Вологдін. Переведення праворуч. Скидка назад. Дуже широко зараз грають футболісти Біоса. І у них чудово виходить комбінувати. Перехоплення від Нікофлекса. Втрата м'яча, але тут же вони його собі повертають. Передача праворуч. Яценко ось так от прострілює. Іди вже! Уже іди! Вот і все, ну пацани, вот так надо. Шульга одразу ж йде пресингувати. Накриває суперника. Вологдін. Проходить Вологдін, віддає передачу під удар і порятунок. Який же ж порятунок у нас зараз від Колесника. Вчає м'яч. В рамку воріт. Біос із м'ячем. Хороша комбінація виходить, можна і пробивати з цієї позиції. Знову Колесник. Колесник виручає свою команду ці хвилини. Доволі таки непогано у нього це виходить. Кутовий. Передача назад. Маляр грає ліворуч. Вологдін. Вологдін пробиває. Розіграш кутового. Простріли знову Колесник. Передача на хід, у Нікофлекса може вийти контратака, треба пробивати. Дуже складно було вже Яценку завдати цього удару, але він пробив. Ну і суперник заблокував. Чисто усе зіграно, Шульга. Шульга на ударній позиції, може пробити, він віддає ліворуч. І розібрались тут гравці Біоса. На перший погляд дуже легко. Вдалося їм відзахищатися у цій ситуації. Удар низом, стійка. Передача назад, Вологдін. Бере гру на себе і м'яч відпускає. Тайм-аут, друзі, у нас 33-я хвилина поєдинку. Друзі, 8 хвилин є у Нікофлекс, аби
спробувати щось змінити. Три м'ячі треба відігрувати Ніко Флексу. І, в принципі, це цілком можливо за той час, який є зараз у Ніко Флекс. Подивимося, чи вдасться їм зламати хід гри. Виходить тут Маляр, дуже вдало вибиває м'яч. Четвертий фол для Біуса. Маляр вибиває. Ваут. Аут. Аут для Ніко Флекса. Масюк. Розіграє Шульгав. Один дотик грає. Коршунов. Спроба зіграти у стінку. Не виходить. М'яч залишиться у Ніко Флекса. Можна пробити з цієї позиції. Максюта пробиває. Виходить м'яч за межі поля. Коршунов. Хороше перехоплення у Біоса. Можна продовжувати грати далі. Атака. І тут Колесник. Нічого дивного. Він сьогодні звик виручати команду. Ну, якщо не брати до уваги всі три пропущені м'ячі, то в усіх інших епізодах Колесник добряче виручає Ніко Флекс. Маляр вкидає одразу ж вперед. В який прохід і не наздоганяє. Фігеро м'яч. Максюта. П'ятий фол. П'ятий фол для Біоса. Максюта. Не приходить його передача. Максюта ставить корпус, спокійно віддає назад. Ну що ж, заключені 5 хвилин у нас розпочинаються. Дмитро віддає назад. Хороше закидання вперед. Потрібно м'яч вибити. У нас Вологдін потребує допомоги. Невеличка пауза у нас у грі. Розігрують м'яч. Маляр. Високе закидання. М'яч залишається у межах поля. Ніко Флекс в атаці. Шульга віддає не зовсім зручну передачу у спину, але продовжується атака Ніко Флекса. І Маляр забирає м'яч до рук. Влад, ну огромне розстояння, огромніше. Розіграє шауту. Маляр закидає вперед, вилітає м'яч в аут і буде зараз аут на користь Біоса. У цій ситуації розігрують. Вони м'яч на власній половині поля. Ще один аут.
Передача назад, Малер. Хороше, точне закидання. Удар низом! 4-0. Вологдін. Забиває. Рахунок. Ну, 5-2 за фолами у Біоса. 5 фолів. Відповідно, треба їм грати обережно, максимально. Тайм-аут беруть футболісти Біоса. Казання Большое Поле. Ну давай, я сейчас тоже узнаю, если что. Ну давай, ты узнавай, и я буду. Может что-то и узнаю. Давай, на связь. Продовжується наша гра. Максимально невдале закидання вперед. Коршунов. Масіук продовжує ліворуч. Ух, як небезпечно. Зараз було, Малер поспішає вибити. Шульга грає вперед. Мирошниченко корпус ставить і... На цьому закінчується. Ця атака. Шульга. Шульга ставить корпус. Іде назад. Передачу. Яценко. Грає на Масюка. Масюк. Далі вперед по флангу. Переведення на протилежний фланг. Може бути удар. Є удар із рикошетом. Нікофлекс розіграють кутовий. Шульга. Скидка ліворуч. Масюк. Масюк повертає назад. Шульга. Активно в п'ятьох зараз. Футболісти Нікофлекса на половині поля суперника комбінують. Комбінують непогано. Удар. Заблокований цей удар. І м'яч вибито. Пас вперед по флангу. Передача назад. Прохід. Продовжується гра. Нікофлекс в атаці. Малер вибиває вперед. Поспішають футболісти Нікофлекса. Лічені секунди залишаються і
Варто спробувати хоча б пробити. У цій ситуації м'яч вибито. Пауза, пауза. І прямий удар. Це, друзі, 4-0, Біос перемагає. Нікофлекс. Дуже насичений поєдинок, 4 забиті м'ячі. Це те, чого ви очікували, в принципі, план на гру у вас вдався, що ви можете сказати? Ну, план на гру завжди у нас на побіду, але не завжди виходить. Сьогодні так вийшло, що команда послабее против нас играла, поэтому и немножко опыт перемог, вернее, победил молодость. Ну, ничего такого сверхъестественного в игре не было. Сыграли так, как мы всегда играем. В общем-то. В принципе, можливо, якісь моменти чим не задоволені, чи все сьогодні проходило, в принципе, як мало бути, як ви очікували? Не, соперник очень мало хлопот заставлял, поэтому как бы играли, скажем, я так смотрел на ребят, еще и не сильно напрягались. Ну, в общем, такая вот игра вышла. Досвід сьогодні молодість переміг. Наверное. Я вас вітаю. Некоторые команды, я так смотрю просто, что некоторые команды немного не в ту группу попали. Есть ребята, которые просто бегут, их не остановишь, а есть, которые... Вернее, они бегут и играют, а есть команды просто бегают. Все, спасибо большое. Дякую вам дуже, вітаю з перемогою. Так, давайте так.